Понад 180 учасників, загальний стаж яких майже 2000 років. У Маріуполі вперше пройшов конкурс «Найкращий вчитель Приазов'я». Результати вже оголосили. З переможницею спілкувалася Олена Гнізділова. Мотиваційні завдання, аби краще розуміти конкурсантів. Одна з них – вчителька англійської та новогрецької Олена Корольова. Нужно было уложиться в 350 слов, что для учителя тоже это сложно. Мы хотим много и больше, как можно больше рассказывать о своей работе, о своих учащихся, о своих проектах. Серед членів журі – директорка київської школи номер 158 Ірина Гундюл. Каже, вона була щедрою в оцінюванні. Я керувалася взагалі, коли оцінювала серцем. От наскільки мені серце підказувало, такі бали я насправді і виставляла. Вирішити було складно, каже ще один член журі Андрій Галютяк. Під час конкурсу він шукав і знайшов багато сучасних педагогів. Педагог, який володіє новими інформаційними технологіями, в першу чергу, тому що інформація змінюється так швидко, що, звісно, потрібно за нею поспівати. І тут дуже важливо, тому що діти можуть бути впереді учителя. Знайомилися з роботами конкурсантів і в Міністерстві освіти і науки. Зробили висновок, що кожен вчитель є успішним у своїй роботі. Наша основна задача – це безумовно підтримати їх, дати ті інструменти, які дозволять їм вправно робити свою роботу. А взагалі кожен вчитель, він виконує титанічну працю, він виховує майбутнє України. Конкурс такого масштабу проводиться в Приазов'ї вперше. Серед організаторів – Тетяна Лугова. Каже, завдяки підтримці міської адміністрації компанії «Мединвест» мотивація вчителів стала ще вищою. Я хочу сказати, що вчителі Приазов'я найкращі. І вони повинні бути підтримані на високому рівні, а саме на рівні області і всієї країни. Я благодарен вам за ваш труд і дуже рад тому, що компанія «Мединвест» підтримує сферу образування, тому що сучасний бізнес не може бути без образованих, підготовлених спеціалістів. Для привітання на сцену запрошують вчителів, що увійшли у топ-50. Потім виходять представники топ-10. Їх зустрічає заступник міського голови Олександр Кочурін і розповідає приємну новину про премії. Виділили до кінця цього року, вже в цьому місяці, 500 тисяч гривень, які ми хотіли б, щоб ви розподілили з допомогою руководителів образовательних округів на адресно на тих учителів і педагогів, яких вважаєте потрібним відмітити. Мені здається, що одним із цих педагогів повинні бути найкращі вчителі Приазов'я, які сьогодні приділені. І врешті-решт оголошують ім'я переможниці. Це вчителька навчальних класів 52-ї школи Ірина Пивоварова. Вона з дитинства мріяла стати вчителем. Її професійний стаж 30 років. Жінка працює з дітьми з особистими потребами. Когда я утром прихожу в школу, я прихожу очень рано, в 7 утра, я вижу своих ребят, они у меня особые ребята, любимые. И когда я вижу эти глаза, когда я вижу улыбку на их лице, просто хочется жить, творить, побеждать. Ірині Пивоваровій вручили сертифікат на 30 тисяч гривень. Вона також має право обрати подорож до Європи. Жінка мріє побувати у Франції. Олена Гнізділова, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало».